Сьогодні готую дуже смачну скумбрію з картоплею. Філе скумбрії нарізаємо так, як показано на відео. Трохи солимо її та зробимо соус. До сметани додаємо зернисту гірчицю, столову ложку меду, олію, сіль та чорний перець за смаком. Добре перемішуємо. Потім викладаємо на деко вже відварену картоплю. Зверху нарізано одну цибулину, половинки помідорів черрі та посипаємо прованськими травами. Викладаємо рибку на картоплю і змащуємо її соусом. Відправляємо в розігріту до 200 градусів духовку на 20 хвилин. Все готово. Викладаємо на тарілку і смакуємо в задоволення. І повірте, це дуже-дуже смачно.